Вітаю в ефірі актуальне інтерв'ю. На головні актуальні теми ми говоримо із гостями в студії телеканалу МТМ. І сьогодні я з неабияким задоволенням представляю нашим глядачам свого співрозмовника. Не в останню чергу через те, що він є гостем не тільки в нашій студії, але й в нашому місті. Це програмний директор форуму видавців Григорій Семенчук. Вітаю вас, пане Григорію, в нашій студії. І, напевно, на початку хотілося б почути, власне, з якою місією ви в гостях в нашому місті. Спочатку розповім таку передісторію. Вперше був в Запоріжжі минулого року, у листопаді. Приїхали ми сюди як в межах культурної ініціативи платформа «Культура-2025». Це така робоча група, яка займається розробкою стратегії, власне, української культури до 2025 року. Ну і спілкувалися з громадськими активістами, з представниками культурних організацій, артистами з приводу того, які ж проблеми, які думки вони мають з приводу того, як ми мусимо розвинути українську культуру. І був надзвичайно такий подивований, тому що нічого не знав про Запоріжжя, ну, не знав якихось тут культурних активістів. Виявилося, що їх надзвичайно багато, вони всі активні, роблять багато цікавих проєктів. Ну і вже як результат, це оцей приїзд, я приїхав не сам. Зі мною два моїх приятелі, так само, власне, які представляють такі організації, як «Візарт» і мистецьке об'єднання «Дзига». І ми приїхали трошки ближче познайомитися вже в розширеному такому колі з культурними активістами, поспілкуватися, знову ж таки, про те, як виходити з певних проблем, які існують тут в Запоріжжі, який досвід вирішення цих проблем був у Львові. Ну і взагалі познайомитися, поговорити, подивитися одне на одного, розповісти про якісь цікаві речі і, можливо, в результаті отримати якісь нові проекти співпраці між Львовом і Запоріжжям. Знаходити якісь спільні риси чи погляди і думки? Звичайно, є якісь дотичні речі. Ну, наприклад, тут уже відбувається, є найстаріший кіноклуб в Україні. Це практично така сама діяльність, яку робить організація «Візарт». От Антон Ткачук, який зі мною приїхав. Я думаю, що між цими двома проектами вже можна починати вільну співпрацю. І я так вчора бачив, що Антон, власне, зацікавлений у тому, щоб робити якісь проекти тут, представляти щось у Львові. Тобто, думаю, що співпраця буде, і, ну, я побачив, що хлопці теж надзвичайно захопилися, нам зробили гарну велику екскурсію містом. Ми зрозуміли, що це абсолютно інше місто, ніж Львів, абсолютно інша ситуація в культурі, але, ну, вона є такою доволі благосприятливою до того, щоб робити щось хороше і нове. Ви, як програмний директор громадського об'єднання форуму видавців, напевно, можете говорити саме на цю тему. Сьогодні багато обговорюють питання того, що люди стали менше читати. Хоча, з одного боку, маємо доступ до великої кількості безкоштовних електронних бібліотек, можемо економити, скажімо так, на купівлі книжок, велика кількість гаджетів, і навіть коли в громадський транспорт заходиш, зустрічаєшся саме з такою ситуацією, кожен сидить, хто в своєму планшеті, хто в мобільному телефоні, всі читають. Але чи читають книжку і чи книжку українську, як гадаєте? Ну, статистика є доволі невтішна, насправді. Вона є невтішна ні у соціологічних опитуваннях того, що люди читають, ні в статистиці офіційній книжкової палати і бібліотечної системи. Тобто виглядає на те, що рівень падає, і з кожним роком таких людей, які читають, стає все менше. Проблема ця виникла через те, що відсутня державна політика просто в цьому плані. У нас дуже непрозора, неправильна програма книговидання, підтримки книговидання і українських видань. В нас немає промоції української літератури як всередині держави, так і за кордоном, що роблять дуже багато інших країн, мають свої інститути у різних країнах, презентують там письменників, розповідають про них. У нас дуже погана ситуація з перекладацькою, ну, ніби справою, тому що люди, які закінчують університети, не мають просто бажання, цікавості займатися перекладом цікавої літератури. В основному віддають перевагу технічному перекладу, якимось таким речам. Тому
У нас небагато хороших, якісних, цікавих, актуальних іноземних книжок виходить українською мовою. Саме тому ми існуємо як громадська організація, єдина в Україні, яка фактично цілісно займається промоцією читання серед різних категорій на різних рівнях. Тому що немає інституцій, немає якихось організацій, які б розуміли стратегічно, як мусить відбуватися, власне, промоція читання в Україні. Ми за 20 років вже знаємо якісь певні речі, які працюють, які не працюють. У Львові ситуація трошки інша, ніж у всій країні. Я не скажу, що вона є там набагато кращою, але вона трошки інша. У Львові доволі непогано функціонують книгарні, вони є прибуткові. У Львові є хороші, якісні всеукраїнського масштабу видавці, які є успішні. У Львові є дуже багато письменників, перекладачів. І це також один з тих факторів, чому форум відбувається саме у Львові, тому що ну, там є свій такий людський ресурс. Але однієї потуги Львова насправді недостатньо, навіть якщо це ще є Київ і є ще якісь інші події, цього недостатньо для того, щоб українці стали читаючою нацією. Нам завжди вселяли такий міф, що в Радянському Союзі всі читали, все було прекрасно, у всіх були великі домашні бібліотеки. Зараз ми розуміємо, що це скоріше була така пропаганда, тому що ну, не міг так рівень людей, які читали багато, а тепер читають дуже мало, він не міг впасти за такий короткий термін. Тобто це просто ознака того, що нам хтось брехав про реальний стан справ насправді. Ну, можливо, збирати бібліотеку і читати бібліотеку – трохи різні справи. Ви знаєте, мені здається, що якщо ти маєш якусь книжку вдома, то ти її вже однозначно прочитав. Ну, не просто так її купив, щоб вона в тебе стояла на полицях. Але ну, в основному українці, як показує практика, не купують нових книжок. В них стоять ті самі старі книжки, які були видані за Радянського Союзу, які читала їхні бабуся, які вони, можливо, вже прочитали в дитинстві. Купувати нових, читати щось нове в них абсолютно не виникає потреби. Ну, бодай в більшості, це 90% українців там купують одну книжку на рік. І це, якщо це в кращому випадку, можуть не купувати взагалі. Сьогодні будь-які негаразди або ж там негативні соціологічні дослідження дуже модно виправдовувати не дуже добру і гарну економічну ситуацію. В разі чого завжди кажуть, так, а що ви хочете, люди бідні? Вважаєте, читають менше саме з цієї причини? Ви так себе виправдовуєте? Ні, я думаю, що це абсолютно не причина себе виправдовувати. У нас один час казали, що у нас криза і в нас немає грошей на культуру. Тепер кажуть, що у нас війна, немає грошей на культуру. І ніхто не може зрозуміти, що власне те, що у нас ніколи не було грошей на культуру. Наслідком цього є теперішній стан справ в країні, коли просто певна кількість населення позбавлена можливості критично мислити. І через те вона бере зброю, вона починаються от якісь такі незрозумілі речі, вона стає абсолютно довірливою, сприйнятливою до цієї ворожої пропаганди. І мені здається, що саме це, те, що вони не мали можливості, не дивилися добрі фільми, не слухали хорошу музику, не читали якісних книжок, саме це є наслідком того, що вони зараз так легко, як пластилін, фактично можуть бути інструментом в чиїсь політичній брудній грі. А от чи потрібні такі видавцям державні преференції, в якій кількості, можливо, це мають бути спонсори, які якраз зацікавлені у тому, щоб культура розвивалася. Як ви взагалі бачите розвиток друкарства в Україні? Саме підтримка держави, чи, можливо, дійсно таке спонсорство, чи знову громадськість? Сьогодні не можна оминути і це питання. Громадськість проявляє велику активність. Ми бачимо це і на прикладі Майдану, і на прикладі подій, які на Сході є, да, волонтерський рух. Можливо, бо саме волонтерство може спасти і друкарство в Україні. Дивіться, зараз функціонує, ну, наприклад, одна з таких найбільших проблем, як мені здається, в українських видавців, і в тому, що не всі вони, якщо говорити про державну підтримку,
Зараз існує така програма, яка називається «Українська книга», на яку виділено якісь шалені кошти. Я, на жаль, ну так точно вам не скажу. Але це дуже великі гроші, виділені на видання якихось конкретних книжок, конкретних видавництв. І конкретних авторів. Конкретних авторів. Дуже часто цих авторів ніхто не знає. Дуже часто ніхто не знає цих видавництв. Тобто, ну, такий моніторинг, який робили представники одного книжкового порталу під назвою «Читомо», показав, що, ну, просто великий відсоток цих грошей іде в нікуди, і це так виглядає дуже як велика корупційна схема. Натомість, мені здається, що треба змінити це і дати ліпше ці гроші, які йдуть бібліотекарям, які безпосередньо знають, яка книжка їм потрібна, за чим приходять читачі, чого їм не вистачає. І таким чином кожна бібліотека матиме змогу профінансувати якогось конкретного видавця, який зробив хорошу книжку, хороший продукт, який дійсно цікавить людей. Бо поки у нас оце там державний цей комітет телерадіо, який, власне, займається цією програмою, поки він є оператором, поки це збирається цей конкурс на журі, поки це якісь конкретні люди, які, ну, мають якісь свої, можливо, власні преференції, розуміння того, кому це треба давати, це не є демократично. Демократичними в цьому випадку можуть бути тільки бібліотеки, які знають, за чим приходять їхні читачі. Якщо говорити про підтримку українських книговидавців, ну, тут навряд чи можна сказати, що їм там треба шукати якісь кошти зі сторони. Все ж таки видавництво, хороше видавництво, задумується в будь-якому випадку як бізнес. І навіть зараз, в час кризи, в час того, як люди менше стали, менше мають можливостей купити собі книжку, все одно деякі видавництва показують дуже хороші обороти, хороший зріст, їхні книжки продовжують купуватися, вони видають бестселери, і це добре. А натомість єдине, чим ми можемо допомогти українським видавцям, це купувати їхні книжки, і купувати їх якомога частіше. І тут теж ніхто цю проблему за нас не вирішить. Я не знаю, ну, насправді для мене там людина, яка постійно має з цим справу, це трошки інше, я живу в цьому, але мені би хотілося, щоб ті люди, які не дотичні до літератури, щось читали, бодай щось. Література є дуже різна, вона буває технічна, нетехнічна, художня. Художня має дуже багато напрямків. Це може бути репортажистика, це можуть бути біографії. Але кожен може просто, зважаючи на свій власний смак, прийти і купити хорошу книжку українського видавця. Таким чином його підтримати. Чого має бути в книзі в такому випадку більше? Маркетингу чи духовного змісту? Власне кажучи, от чи можна Андруховича продати без обкладинки? Ну, так умовно кажучи. Ну, ви знаєте, це таке складне питання, тому що я бачив абсолютно різні приклади того, що користується попитом в українській літературі. Ти ніколи не вгадаєш, що саме може стати дійсно бестселером і дуже актуальним. Натомість, мені здається, що успіх доброї книжки залежить передусім від видавця. І видавець – це людина, яка мусить донести цей продукт до читача, розказати йому, що от саме ця книжка тобі потрібна, якщо ти цікавишся тою літературою, чи тим, чи інакшим письменником. Ну і тут насправді є велика проблема, тому що не всі українські видавці вміють добре працювати з маркетингом. Всі не дуже розуміють, можливо, що таке справжній маркетинг. Моя думка така, що я колись таке давно сказав, що українську книжку треба рекламувати так само, як пиво і труси. Тобто це між ними немає жодної різниці. Це такий самий товар, який має бути на бікбордах, в телебаченні, про це мусять говорити. Інша справа, що у нас поки що відсутня така адекватна літературна критика, журналістика, дуже мало програм про книжки, дуже мало газет, які про це пишуть, журналів. І це теж такий, як на мене, ну, такий саботаж, такий, тому що всі вважають, що культура не потрібна. Це стереотип, який виховали так само у всіх наших медіа дуже давно.
що культура – це є щось таке, як додаток, там іде спочатку новини, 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 економіка, культура і спорт. Культура – 2 хвилини, спорт – 3. І на цьому все закінчується. І добре, що якщо це хороший сюжет про якусь хорошу подію, а дуже часто в поняття в культури вкладають концерт народного ансамблю в будинку культури номер 28. От скільки має бути книгарень в Україні для того, аби якось перейти оцю межу, коли не так багато купують і не так багато читають, і читають багато, читають добре і читають хороші якості? Не часто про це запитують, скільки має бути добрих книгарень. Якщо я от нещодавно мав таку дискусію з приводу Львова безпосередньо як міста, один чоловік мені там в Фейсбуці написав, що насправді книгарні закриваються, все погано. У Львові, наприклад, вже років 5, мабуть, існує така ухвала, яка дає можливість будь-яке комунальне приміщення, яке належить місту, якщо там хочуть розмістити книгарню, то ухвала міської ради дозволяє це зробити за орендну ціну 1 гривня на рік. І це стосується підприємства, яке друкує книжки? Ну, якщо ви хочете робити книгарню, де продається українська книжка. Я мала на увазі, чи розділяються, власне, ці поняття? Ні, це книгарня. Продається книжка і друкується? Друкується, я, на жаль, не знаю. Я думаю, що ні, тому що друкарні – це інша трошки справа, це зовсім інший процес. Книгарня – це набагато простіше, це такий безпосередньо магазинний бізнес. Так от, не зважаючи навіть на те, що діється ухвала, книгарні й далі продовжують закриватися, натомість з'являються якісь нові завжди. І в певний момент я зрозумів, що це так само, як там був вчора один ресторан, а сьогодні це став магазин одягу. Так само і з книгарнями. Але буває так у Львові, що закривається магазин одягу, на його місці відкривається книгарня. Тобто все залежить, знову ж таки, тільки від тих людей, які приходять і купують цю книжку. Книгарні є, успішно функціонують у всій країні, де вони є, не закриваються, вони рентабельні, туди там постійно є аудиторія, постійно є заходи. І це такий успішний приклад доброго українського проєкту, який зробили українці для промоції української книжки. Якби таких проєктів було більше не тільки в бізнесі книжкового розповсюдження, а й в видавничих якихось справах, медіа-справах, то тоді би, мабуть, ситуація була краща б. Ви зі своїм громадським об'єднанням «Форум видавців» проводите велику кількість мистецьких заходів, культурних заходів, літературних зустрічей, власне, да, із письменниками та поетами, і переважно робите це у Львові. Зрозуміло, що Львів столиця українського друку, тому, власне, майже культурна столиця сьогодні України. Питання таке риторичне, да, чому у Львові? Але все ж таки, які ще міста об'єднуєте своїм рухом? Проводите ще десь свої творчі зустрічі і заходи, ярмарки книжкові? Ми зараз маємо спільний проєкт такий з киянами, який полягає в дискусійному полі на рахунок нашої головної теми цього року – це культура проти пропаганди. Це проєкт, який відбувається в Києві, знову ж таки, спільно з фундацією Дарини Жолдак і Федорів Хабом, прекрасним місцем, яке запропонувало нам долучитися до наповнення контенту, власне, свого приміщення. Ми дуже раді, проєкт успішний, викликає хороші відгуки, виникає інші паралельні проєкти на цю ж тему. Це дуже приємно, що щось незалежно від тебе з'являється, інспіроване тобою. А натомість хотілося б, звичайно, проводити там 20-30 книжкових ярмарків в рік і робити це по всій Україні. Але це трошки складно, бо нас є насправді дуже мало. У Львові там офіс наш, це є до 10 чоловік. Організаційного ресурсу просто не вистачає. Якщо є люди, які готові зробити безпосередньо технічну роботу на місці, то ми завжди готові допомогти з контентом, наповненням, контактами, досвідом. Як це робиться, як це має відбуватися. Організаційних ресурсів замало, а фінансів? Власне, фінансування завжди стоїть, напевно, на порядку денному якраз в першу чергу. Фінансування завжди стоїть на першому порядку денному всього, що відбувається в Україні. Де знаходити фінанси на такі добрі справи, якщо держава вам не допомагає? Без добрих людей. У нас у Львові, ми вчора думали, яке головне відмінність між Запоріжжям і Львовом.
От у Львові немає майже олігархів. Натомість є дуже багато людей, які мають середні або такі трошки більші бізнеси, і які своїми якимось потугами, силами допомагають проводити різні культурні події. Тут ситуація абсолютно інша. Тут дуже багато багатих людей, багатих олігархів, людей, які власники заводів, пароходів, там, не знаю. Але в культурі відбувається чомусь набагато менше, хоча мені здається, що ресурс потенційно фінансово є набагато більше. Це, знову ж таки, питання того, як цим людям довести, що це потрібно і що мусить бути зроблено. Ми якось за 22 роки, коли відбувається форум видавців, вже достукалися і сформували своє середовище людей у Львові, які розуміють, що форум є важливий. І навіть якщо б форум взагалі би не мав грошей, він би відбувався і далі там у Львові. І все одно би всі по традиції приїжджали у вересні місяці до нас, тому що це вже просто таке щось звичне для кожної людини, яка любить книжки, бувати в цей час у Львові. Звичайно складно працювати, особливо в той час, коли в країні війна, коли відбуваються різні події. Розумієте, ну не може бути так, щоб все зупинилося в країні, яка воює. Люди мусять далі одружуватися, далі народжувати дітей, далі ходити в кіно. Тому що це буде перший програш перед ворогом, коли у нас все зупиниться і нічого не буде відбуватися. Тому, слава Богу, якось це відбулося минулого року, коли було складно, тепер є ще складніше, але я все ж таки маю надію, що все буде добре. Якщо поговорити про структуру, то найбільше нам допомагають наші іноземні партнери. Це різні інституції, видавці, які привозять до нас письменників. Бо якби їх не було, я не впевнений, що ми би змогли собі дозволити участь світових зірок, які завжди беруть участь власне, в форумі і фестивалі. Натомість влада, ну це окреме питання, я розумію, я знаю, що в Запоріжжі це абсолютно з цим все погано, в плані того, що не підтримуються просто якось там якісь культурні ініціативи, які, на мою думку, важливі. Але я думаю, що зараз такий час і, власне, і ті самі чиновники, ну, тобто чиновник, він така сама людина, він може завжди змінитися, зможе завжди зрозуміти, що він щось робив неправильно. І я сподіваюся, що настане такий час, тому що у Львові він настав. Вже кілька років тому культурна політика міста змінилася. Якщо раніше це була орієнтація тільки на туризм, тільки на те, що до нас мусить приїхати якомога більша кількість туристів, то зараз це, коли теж криза, коли туризму складно, вони розуміють, що не тільки важливо добрий готель, добрий ресторан, а й важливо так культурна складова, куди приїдуть люди і що вони тут побачать. І не хотілося, щоб ми стали містом кави, шоколаду і того, що можна просто з'їсти чи випити. Хотілося, щоб люди з допомогою цієї енергії, з допомогою культури щось залишали в своєму місті. І мені би хотілося, щоб це сталося не тільки там в Запоріжжі, у Львові, а й у всіх українських містах. Щоб до нас повернулися обличчям і почали нарешті з нами спілкуватися і розуміти наші потреби. Тому що про культуру громаду ніхто не питає, як вона хоче, щоб було. Ми хочемо, щоб її питали, ми хочемо, щоб з нею спілкувалися і був постійний діалог. Вже сьогодні плануєте, напевно, заходи, які будуть відбуватися у вересні цього року у Львові в рамках форуму видавців. Що цікавого, вже можете привідкрити завісу таємниці? Не буду там, можливо, називати багато прізвищ, тому що це так поки що не зурочити. Форум буде відбуватися 9-13 вересня, можливо, трошки раніше почнеться літературний фестиваль на кілька днів. Головна тема, як я казав, культура проти пропаганди. Почесний країна-гість цього року – Франція. Отже, ми очікуємо приїзд одного дуже відомого французького письменника, гонкурівського лауреата. Це буде надзвичайна подія, бо вперше в Україні буде лауреат такої престижної французької премії. Так само ми плануємо кілька таких цікавих інших проєктів, пов'язаних із драматургією сучасною українською, тому що у Львові зараз цим бум. У нас надзвичайно багато в театрах постановок молодих, власне, авторів українських. Ці автори є вже знані не тільки в Україні, а їхні п'єси йдуть по всьому світу.
Це приємно. І проводиться великий драматургійний фестиваль, саме тому цього року буде такий певний акцент на цьому. І якісь такі різні побічні проекти, які ми робимо щороку, як «Молода республіка поетів». Це такий конкурс для, власне, молодих авторів. Ніч поезії – наша найбільша, найприємніша, найцікавіша акція, яка відбувається цілу ніч. І цілий зал людей сидить і слухає українську, і не тільки українську поезію і музику. Так само кілька якихось важливих тематичних блоків. Я думаю, що щось буде пов'язано із Захар Мазухом, тому що цього року святкується ювілей з його дня народження. І це така вагома постать у Львові, яка зробила дуже багато для світової літератури. Будемо говорити і про це. Ну і ще про багато різних речей, які будуть тематично дотичні до тих чи інших подій, дат, учасників, які до нас приїдуть. В рамках свого приїзду до Запоріжжя чи не обговорювали з представниками культурної еліти можливість приєднатися до вашого форуму саме наших запорізьких поетів, музикантів та письменників? Нас вже давно беруть участь запорізькі поети, автори Олесь Барліг, Тетяна Савченко. Вони часті гості форуму, ми добре товаришуємо, знаємося. Тому в цьому плані Запоріжжя не є якимось таким закритим для нас містом. Натомість ми ще минулого року придумали таку концепцію, що буде окремий майданчик, де зможуть себе презентувати різні українські міста, тому що зараз виникає дуже багато різних угрупувань, середовищ, які роблять чудові події, чудові книжкові проекти. Ми будемо їх всіх запрошувати, це буде для них такий пріоритет, щоб презентувати себе, розповісти трошки не тільки про Львів, Київ і якісь там великі міста, а розповісти от про те, що відбувається ще і в цих маленьких містах, а там відбувається дуже багато цікавого. І мені здається, що, звичайно, це дасть поштовх і для створення чогось нового, власне, між цими містами, можливості такої поспілкуватися між собою. Яку ви особисто прочитали останню книгу і чи часто взагалі читаєте? Ну, я розумію, що професія зумовлює, напевно, необхідність читати не щодня, але дуже цікаво. Скільки книжок на тиждень? Читаю не дуже багато, хотілося б набагато більше читати, власне, літератури, книжок. Багато читаю якихось таких речей, які пов'язані з моєю роботою, але останню книжку, яку от зараз я читаю, буквально це от я повернувся з книжкового арсеналу, і мій товариш-поет Юрко Матевощук подарував мені свою збірку. От дуже приємно її читати. У мене була менша книжечка його вірчів, тепер приємно побачити велику. Якщо говорити про прозу, то останню книжку, яку я прочитав, це був роман «Астра» такого молодого київського письменника Олександра Мехеда. Надзвичайно цікава книжка, надзвичайно цікавий роман. Раджу всім. Написаний дуже в класних, сучасних українських реаліях. Написаний дуже живо, легко читається. Прекрасний сюжетний твір для того, щоб його екранізувати. І я вже сьогодні читав, власне, що Сашко написав, що перший наклад книжки розпродали, це пройшов місяць десь буквально з того, як вона вийшла, я дуже радий цьому. І от буде другий наклад, то раджу всім жителям міста Запоріжжя купити і прочитати цю чудову книгу. Я ще не сказав, що я ще, звичайно, останнє, що читав, це свою книжку, яка вийшла минулого тижня. Я би її вам показав, але в мене її на арсеналі хтось вкрав. Так буває, що крадуть книжки в автора, і ти більше не встигаєш їх просто купити, бо їх вже нема. Але ну, це теж був хороший експіріенс прочитати свою власну книжку. Ти вже її читаєш як чужу. От як ви вважаєте, книжка і ціна на книгу в Україні, вона економічно обґрунтована, не зависока? Вона є абсолютно економічно обґрунтована, тому що у нас нема якісних виробників паперу. Весь папір, який на якому друкуються українські книжки, ну 90% закуповується за кордоном. Тому подорожчання книжок, в ньому закладена оця валютна складова, від якої дуже залежать українські видавці. Тому коли був страшний стрибок валюти, то половина українських видавців, я думаю, десь тижні два пили корвалол
і думали, що ж з ними буде наступного року. Мені здається, що ціна є доволі адекватною. Ну, наприклад, я переживав довго, скільки буде коштувати моя книжка в книгарні, щоб вона була доступна. І коли моя чеська подруга, яка от була на книжковому арсеналі, купила мою книжку і дізналася, що вона коштує 4,40 гривень, то була дуже здивована, що це там всього скільки менше 5 євро. Тобто для них такі ціни на книжки – це щось абсолютно незрозуміле, і вони не розуміють, чому вони такі дешеві. В Європі це набагато вища ціна. Ну, це дійсно таки недорога ціна. 50 відтінків сірого менше, як за сотню, не продають. Ну, слава Богу, я 50 відтінків сірого ні не написав, ні не прочитав. Тому я таких, ну, не розумію, за що така ціна. Ну, але це, знову ж таки, оце от вже називається маркетинг. Дуже вам дякую за цікаву змістовну бесіду. На жаль, часу в нас обмаль. Приїздіть, приходьте до нашої студії. Дякую вам. Будемо обов'язково із задоволенням. Ще приїдемо, і ви до нас приїжджайте. Будемо раді бачити. Є такий вислів, що кінець – це найприємніше слово, яке можна прочитати наприкінці книжки. Але нашим глядачам хочеться побажати, аби у вашому житті зустрічалися виключно книги, які заворожують із першої сторінки, і співрозмовники, які захоплюють із першого слова. Читайте, але й про нас не забувайте. Це була програма «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі МТМ. До зустрічі в ефірі.